Запрошую Сергія Рахманіна. До побачення. Запрошую пана Рахманіна, народного депутата, голову фракції «Голос» і члена Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І саме як до члена цього комітету моє буде до вас запитання, оскільки, виходячи з ваших професійних інтересів у парламенті, я хочу поцікавитися вашою думкою. Чого добивається Росія, регулярно погоджуючись на перемир'я, а ми вже сьогодні почули, що це вже 19-те перемир'я за 6 років війни, а потім їх зриваючи. В чому полягає вищий політичний, воєнний, економічний чи якийсь інший сенс такої поведінки Російської Федерації? Дякую. Ви знаєте, найнеприємніше те, що насправді логіка і позиція Росії з 2014 року жодним чином не змінилася. Вона добивається зараз того самого, чого добивалася з самого початку війни. Питання перше, чи стояло коли-небудь перед Росією стратегічне завдання приєднати Донбас чи окремі його території до Росії? Ні. Чи розглядала Росія коли-небудь стратегічний план наступу, широкомасштабного наступу на Україну? Ні. Це не означає, що цього не може відбутися. Але це може відбутися за певних обставин. Тобто завжди політика і війна – це сукупність обставин, які змінюють відходити від попередніх планів. План був дуже простий. План був розвалити Україну зсередини, і частина території Донбасу, окуповані території Донбасу, це якраз був той троянський кінь, якого намагалися нам напхати, даруйте на слові, починаючи з 15-16 років і закінчуючи сьогодення. Тактика трохи змінилася, але логіка залишилась тою самою. Логіка залишається, полягає в тому, щоб примусити Україну де-юре визнати своєю частину території, яка де-факто ніколи українською не стане, за логікою Москви. Тобто тимчасові окуповані території Донецької та Луганської областей, вони мають отримати окремий статус. Можна як завгодно цей статус називати – автономний, спеціальний режим місцевого самоврядування, особливий статус. Це буде окрема інакша територія, яка не буде контролюватися Україною, але яка буде вважатися українською територією, яка буде розбивати, розколювати, розвалювати цю державу зсередини. За часів президента Порошенко, зазвичай, коли Росія йшла на певні поступки і не отримувала натомість належних компромісів, вона починала загострювати ситуацію. Таке було під час загострення на Світлодарській дузі, на Промці тощо. Зараз те саме. Логіка трохи змінилася, тактика трохи змінилася, тому що з точки зору Кремля Зеленський є більш чутливою людиною, менш обізнаною в військових справах, і, скажімо так, він сприймався як більш лояльний персонаж. Більше того, абсолютно неозброєним оком було очевидно, що для Володимира Зеленського обмін полоненими і зустрічі в нормандському форматі були дуже важливим бонусом, який можна було назовні ретранслювати. І цим ми користалися. І саме тому погодилися на історію, яка називається «довготривалим припиненням вогню», і коли не отримали належних бонусів натомість, тобто не була скасована постанова про неможливість проведення виборів на окупованих територіях, коли не спрацювала історія з вивченням громадської думки під час виборів, зробили те, що робили завжди. Почали стріляти, почали вбивати. І на превеликий жаль, я не скажу, що в мене такий дуже гарний провидець, але тільки коли це так зване перемир'я починалося, коли мене запитували, чим воно закінчиться, я казав, що на превеликий жаль, воно закінчиться тим, чим закінчувалися усі попередні припинення вогню. Початком вогню і вбивством українських громадян. Власне, що і сталося. Тому що насправді не ми мали йти на поступки Росії. Ми мали вимагати від Росії протягом не менше півроку припинення вогню і тільки після того, коли цього дотримуються, ми мали йти на будь-які поступки чи на будь-які кроки. Як то? Обмін полоненими, гуманітарне розмінування, відведення сил і засобів, створення сірої зони, будь-що. Обговорювати тільки після того, як протягом півроку буде повне припинення вогню. Що таке повне припинення вогню? Це коли ніхто ніде не стріляє. Майже 1000 порушень припинення вогню. Коли кажуть, ну так це що, так, це не прицільний вогонь, так це не прицільний вогонь. Майже 1000 порушень. Залітає вог в окоп. Ну, дякувати Богу, що нікого не вбив там 2 тижні тому, а зараз вбив. Залетів той самий вог і вбив бійця. Це диво. І коли військово-цивільна адміністрація Служби безпеки України говорили про те, що неможливо, на превеликий жаль, в окремих ОТГ проводити вибори,
вони в тому числі виходили з міркувань того, що забезпечити життя і безпеку громадян, які мешкають на контрольованих Україною територіях, неможливо. І саме тому говорити навіть в теорії про можливість проведення виборів на окупованих територіях неможливо навіть з цієї точки зору. Я вже не кажу про те, що це суперечить Конституції, здоровому глузду, будь-чому. І тому, що припинення вогню – це припинення вогню. Це означає, що ніхто ніде ніколи не стріляє, тому що в нас це виглядає, знаєте, таких трохи кумедних форм. Я був, до речі, з Іриною Андріївною, був в Золотому 4. Золоте 4 Петрівка, Петрівське – це одна з точок, де було розведення сили засобів, була створена сіра зона. Це подавалося як величезна перемога. І коли я запитував людей, навіть тих, які там, скажімо, там, час від часу бували в зоні проведення АТО, потім ООС, яка відстань між Золотим 4 хутором Вільним, вони казали, не знаю. Я кажу, розказую. Бійці самі кажуть, що це як від Верховної Ради до Кабміну. На ділянці Золотого 4 не стріляли показово. На хутор Вільний, який фактично є околиця Золотого 4, як прилітало, так і прилітало. Навіть тоді, коли війська розводили. Це означає, що було необхідно просто показати, що щось відбувається. А насправді не відбувається нічого. І те, що зараз сталося, воно було неминуче. Тому що в такий спосіб війну, на превелика жаль, зупинити не можна. Дякую, пані Верещук, моє запитання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви вважаєте, що правильною була би позиція України, коли б ми вимагали від Росії повного припинення вогню щонайменше на 6 місяців, а лише тоді ми мали право, ну, моральне чи якесь інше, говорити про обмін полоненими. Тобто робота пані Геращенко, ті всі роки, які були проведені, і сотні полонених, які повернулись, і наші моряки, і Сенцов, і Сущенко мали би дочекатись, поки Росія, я не знаю, як ми мали б забезпечити ці вимоги, так, як ви кажете, вимагати, соізволіть, вибачте за мою російську, півроку не стріляти? Тобто ви так вважаєте? Всі ті люди логіку. Мали б сидіти в застінках? Я поясню логіку. Я знав, що ви поставите це питання, у мене на нього є відповідь. А з якої періодичності відбуваються обміни полоненими? По-різному. По-різному. Інколи вони, різниця між ними триває роки. Так. Це не означає, що припиняється робота над обміном полоненими. Але якщо немає припинення вогню, тобто якщо не припиняються активні бойові дії, це означає, що цей, я ненавиджу це слово, словосполучення, але воно існує, що цей обмінний фонд буде постійно поповнюватись. І коли ми обміняємо одних, це означає, що нас захопили інших. Це по-перше. По-друге, ціна людського життя набагато вища, ніж ціна життя, яке повернули. Це означає те, що держава ніколи в житті не має права відмовлятися від своїх громадян. Вона має вживати будь-яких зусиль. І якщо ви згадаєте, то, наприклад, один з найважливіших обмінів відбувся не завдячуючи українській владі, а завдячуючи турецькій стороні. У нас завжди залишалася можливість через Червоний Хрест, через міжнародних посередників обмінювати своїх громадян, повертати їх, визволяти їх. Але йти на поступки, на будь-які. Тобто ви вважаєте, це означало, це означало, це означало. Тому що, я би вияснив, чому поступка. Тому що, визволяючи своїх людей, ми віддаємо тих, кого нам, можливо, не вистачить, коли потрібно буде саджати людей на лаву підсудних. Дякую. Микола Колесник, член... Зараз готується подання до Верховної Ради законопроекту про соціальний захист полонених. Так і назвемо, соціальний захист полонений. Чи підтримуєте ви цей законопроект? Я поясню вкратце, чому. У нас 17-го року останнє велике звільнення полонених було виплачено по 100 тисяч. Була підтримка держави в ручному режимі, але була. Потім це взяли також в ручному режимі, почали виплачувати. Але ми загубили прошарок з 14-го року до 17-го, які не отримали взагалі нічого від держави. Ні реабілітації, ні грошей, нічого. Коли цей законопроект прийде, ваша позиція вивчити його, підтримуєте ви це? Ну, я абсолютно погоджуюся з вами, що питання правового статусу полонених треба врегулювати, тому що в нас його нема. І це, до речі, величезною проблемою і під час надання адвокатських послуг, і під час процедурних моментів. Тому я думаю, що це однозначне питання, яке треба розв'язувати. Щодо конкретики, треба дивитися по законопроекту. А щодо полонених, хотів би додати. Я не маю права говорити подібні речі, але те, що я говорив, це точка зору людей, багатьох з яких я знаю, яких звільнили з полону. Я особисто не знайомий з Олегом Сенцовим, але який сказав, що коли я подивився, на кого мене поміняли, я б краще почекав би ще.
І він має право на такі слова. Ви знаєте, я хотів згадати одну штуку. В 40-му році, коли Великобританія залишилася сам на сам з нацистами, війна набула дуже гострих форм до Британії, яка завжди була островом, вважалася себе доволі безпечною. Нічні авіаційні нальоти, обмеження з продуктами, поневіряння, необхідність працювати, гарувати на роботі, в тому числі для жінок. І ви знаєте, тоді британці самі зауважували, британські політики і британські громадяни, що вони відчули того, що вони відчули під час миру. Вони відчували об'єднання єдиною метою і якоюсь велике об'єднання було. І на стіні одного з будинків в Ліці розбомбленого було написано: «Користайтеся перевагами війни. Мир може бути страшнішим». Жорстка фраза, і я згадав її чому. Коли я дивився аналіз фокус-груп, який проводилися, увага, на контрольованих територіях Донецької області. Коли людям, які мешкають на території Бахмута, Красноармійська, Покровська нинішнього, на території Слов'янська чи Краматорська, запитували, чи готові вони об'єднання з окупованими територіями за будь-яку ціну. Переважна більшість з них казала ні. І цей відсоток сьогодні більше, ніж був раніше. І аргументи наводилися дуже різні, починаючи від того, що вони не впевнені, що їхня безпека буде більшою, ніж зараз, стабільність буде більшою, закінчуючи тим, що вони побоюються вендети. І це означає, що мир з будь-яку ціну не потрібний тим, хто знає про війну набагато більше, ніж ми з вами. І ми не маємо права про це забувати. Дякую, пане Сергію. Сергій Рахманін, лідер фракції «Голос» в парламенті, був біля центрального мікрофону.